Так, уважно. Гей, я через стоп, подбора,
там резюка приносить їм на танці. Ми самі собі робимо плану. Для того, щоб цього не було, треба приводити краще. Так, все, тихо. Уважно. Хідо, Ігор, давай! Алі, оплатися. Що? Добро хвилин. Тайна кріч! Стоїмо, батя! Опустили
І ще раз ліве коліно розвертається. Біг! На лівому коліні. Так! Стала на пальці, опустилися. Ти! Го! До кінця йдемо, до кінця! Молодець, Юрко. Суварювався, рівно там. Вже! Thank you.
Вашу мені, так? Хтось, хто коли вкрази був у басейні, є до річки, так? Ви впливаєте до річки? Прямо, все так плавно. Здоровочку, на дорожку. Там є річки, не? Чому? Плавали на прямо. Та є правильно. Прямо. Те саме у нас зараз. Ми робимо одне страхування, два, три страхування має бути, мінімум. І коли ви зробили страхування, ми їм закінчили. Ви робите зміщення в сторону, щоб ваш партнер міг теж зробити тримання до кінця. Розумієте? Ви теж соромі, ви теж соромі поміщуєте. Щоб ваш партнер міг зробити страхування до самого кінця. Хто робить більше страхування, то ви молодець. Мінімум три. Будь ласка, перше ім'я. Так, дайте, візьміть мені, я.